Львів став аграрною столицею Західної України. 3 березня тут проходив земельний форум. На нього з'їхалися представники з Волинської, Рівненської, Тернопільської, Івано-Франківської, Закарпатської та Львівської областей. Аграрії та власники паїв, підприємці та представники місцевих громад виступили проти впровадження дикого ринку землі в Україні. Вони пояснюють, наразі Конституційний суд розглядає подання народних депутатів про скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. І у разі його підтримки ринок землі може бути відкрито уже в квітні. Однак законодавство України до цього взагалі не готове. Зараз надто повільно наповнюється національна кадастрова система. Практично не врегульовується питання щодо нерозмежування земель державної колективної власності. Існують межові спори, невідповідні системи координат і так далі. Також не менш важливим питанням, яке потребує регулювання, це питання щодо передачі розпорядження землями за межами населених пунктів територіальним громадам. Аби не допустити втрати Україною головного національного багатства, аграрії самі взялися за розробку земельної реформи. На форумі обговорили ключові напрямки розвитку земельних відносин. Усього в дорожній карті 17 пріоритетів. Аграрії кажуть, на їхнє якісне відпрацювання потрібно орієнтовно від 3 до 5 років. Перше, нам потрібно провести інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення. Ми не знаємо, де, що, які якості в нашій країні знаходиться. Друге, нам потрібно наповнити земельний кадастр. Третє, нам потрібно розвести межі між землями приватної, комунальної та державної власності. Четверте, нам потрібно створити державний земельний банк, який би був регулятором усіх земельних відносинах. П'яте, нам потрібно провести нормативну грошову оцінку землі. Чому? Тому що якість її суттєво змінилася за останні десятиріччя. І таким чином всі 12 кроків в нашому розумінні можуть бути реалізовані за 3-5 років. Подібні форуми вже відбулися у Харкові та Кропивницькому, далі Полтава і завершальний в кінці березня у Києві. Участь у заходах беруть усі регіони України. Після обговорення остаточне бачення земельної реформи має бути винесено на загальнонаціональний референдум.